Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні розпочинаємо реколекційні роздуми про силу молитви Святого Розарія. Тому запрошую вас. Хочу почати ці роздуми з таких двох моїх свідчень особистих, з двох ситуацій з мого життя. Перша – це сталося вже давно, в 2005 році, коли я тільки був висвячений у священики, коли працював на першій парафії у Гвардійську на Хмельниччині. 7 жовтня, урочистість Матері Божої Святого Розарія, я разом ще з одним священиком, семінаристом, і однією дівчиною, парафіянкою, виїхали з Гвардійська в Хмельницький на святкування цієї урочистості. Коли їхали, по дорозі ми помолилися частину Святого Розарія. Приїхавши туди, були на святій літургії. Після цього також був ще обхід по місті. Ми також всі разом вже йшли, молилися знову ж дві чи три частини Святого Розарія. Досить пізно вже, повертаючись додому, десь біля 11-ї години, повертаючись в Гвардійськ, ми їхали цією дорогою, що з Хмельницького на Тернопіль веде. І хто з вас колись там їздив, то там дуже багато таких затяжних поворотів. І коли ми їдемо, раптом нам на зустріч, на одному такому закритому повороті, їде нам на зустріч одна фура, заді неї їде друга фура, і цих дві фури вже також обганяють дві наступних фури, які фактично їдуть по нашій смузі. І це відбувається все в долі секунди. Семінарист, який їхав за кермом, дуже вправно відразу перестроївся 4 колесами на обочину. Перед цим моментом отець, який їхав, ще один священик ззаді, розмовляв з кимось по телефоні. І тут така тиша. Через пару секунд він говорить: «Тільки що нас могло не стати». І знову така тиша. Звичайно, ми якби розминулися, слава Богу, нічого не сталося. Я впевнений, що це було чудо, що Богородиця нас так якби взяла і переставила на цю обочину. Чому я так думаю? Тому що таких три причини, чому я бачу, що це не є збіг якихось обставин. По-перше, те, що семінарист, який їхав за кермом, він взагалі не розгубився. Зазвичай в таких ситуаціях є паніка і може бути дуже по-різному. По-друге, що він відразу перестроївся на обочину, не почав тормозити, що нас не кинуло. Зміна обочини теж, це теж може бути, це було на досить високій швидкості, 90 біля сотні. І теж нами не почало крутити. Ну і третій факт, що взагалі була обочина. Не завжди так буває. І можна теж вилетіти, якби перекинутися. Натомість всі ці моменти якби показують мені, що кожен з нас тоді був впевнений, що Богородиця нас, Господь через Богородицю, просто нас тоді якби взяв і переставив. Друга така ситуація сталася недавно, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Кілька днів після цього, після 24 лютого, дзвонить до мене отець Микола Мишовський, директор католицького сайту «Кредо», і каже: «Ти би не міг провести сьогодні ввечері онлайн молитву Святого Розарія?» Я кажу: «А що це, як це?» Він каже: «Ну, просто 4 частини Розарія, молишся, люди беруть в цьому участь, і нормально». Я кажу: «А, 4 частини? Ні-ні-ні, дякую, я напевно, що ні». Я відмовився. Через декілька днів я випадково заходжу на сайт «Кредо» і чую, як о 9 годині вечора, чую, як такі маленькі дітлашки моляться там: «Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословен». Ще не вміють вимовляти, і вони моляться Святий Розарій. Мені стало якось так соромно, да, що я священик в своєму такому страсі, в такому духовному паралічу, якби, відмовився від молитви, хоча інших якби заохочую завжди молитися. А тут ці дітки якби просто реально моляться і тримають якби цей духовний такий тил. Я зрозумів, що тоді, що ми обов'язково переможемо, ми не програємо ці війні. Коли наші воїни, військові на передовій мужньо борються, віддають своє життя за нашу свободу,
вони мають також потужний такий тил, армію духовну. Це ці малі діти, це багато людей, які моляться. І я також досвідчив такого особистого визволення, від такого страху. Після того я почав молитися розарій кожного дня, наскільки вдавалося мені в більшості 4 частини. До сих пір стараюся це робити, іноді буває, що не виходить мені, на жаль, але якби стараюся цього триматися, розуміючи, що це дійсно є така наша духовна оборона, так? Що це є сила молитви є великою. І тому, друзі, заохочую вас, по-перше, ми розпочинаємо місяць жовтень, заохочую вас молитися розарій, особливо за наших воїнів, за тих, які на передовій, за нашу країну, вірячи, що Господь дасть нам перемогу, що Господь визволить нас остаточно від окупантів. Але також запрошую вас до того, щоб взяти участь в цих наших реколекціях, в цих роздумах про молитву Святого Розарія. Тому до зустрічі!